Яма на ямі. Ні пройти, ні проїхати. Капітальний ремонт автошляхів загального користування у Великобичківській громаді вже давно не проводили. Їдеш на роботу не півгодини, а годину. Розбиваєш машину та рахуєш втрачені кошти на ремонт. Дороги загального користування місцевого значення, які знаходяться на балансі обласної ради, в нас є декілька. Це Великий Бичків-Водиця, Великий Бичків-Кобилецька поляна, Верхнє Водяне-Солотвино та Верхнє Водяне-Стримба. На даний момент вони в нас у жахливому стані. Місцеві мешканці завжди нарікають на стан даних доріг. Оскільки дані дороги не на нашому балансі та в місцевому бюджеті немає коштів для відремонтування даних доріг, ми не можемо покращити їх стан. На даний час ми проводимо час від часу грейдерування та підсипання даних доріг, щоб хоча б якось могли місцеві мешканці проїхати даними дорогами. Місцеві жителі не розуміють, чому у їхньому селі про асфальт тільки чують, а ніхто до цих пір його так і не бачив. На превеликий жаль, я дуже незадоволений станом доріг, тому що дорога не робилась уже, мені 24 роки. За 24 роки був якийсь маленький ямочний ремонт, і дорога просто в жахливому стані. Водії легкових автомобілів та маршрутних автобусів, не маючи іншого вибору, їздять цими розбитими шляхами. Тим самим псують власне майно. Легковий автомобіль, взагалі, це тиждень покатаєшся, ходова, до побачення. Навіть на мотоциклі вже складно їздити, тому що на цих ямах вдруг упав, зламав ключицю. Це реалії даних доріг. Пожежники, які майже завжди їздять цими дорогами, кажуть, що жахливий стан автошляхів у прямому сенсі заважає їм працювати. І потрібно приймати якісь міри, допоки не сталося біди. На пожежу виїжджати з такими скоростями на таких дорогах. Ніхто не ремонтує, нічого не засипає, що з тих дорог. А люди так жалюються, що пізно приїхав. Машину мусить ремонтувати, бо машина ламається на цих дорогах. Дмитро Щіман розповідає, що восени 2020 року частину автошляху за напрямком Великий Бичків Верхнє Водяне було відремонтовано. Але вже навесні на дорозі з'явились викривлення та інші значні деформації. Навесні 2021 року ця дорога почала розлізатись в деяких місцях. Дещо було відремонтовано, а решту ні. Звертались також до підрядника, щоб виправив дефекти, в зв'язку з тим, що гарантійний термін від прокладання дороги – 5 років. На даний момент реакції не було ніякої. Надія помирає останньою. Місцеві ще сподіваються на підтримку і належну реакцію влади і відповідних інстанцій на проблему бездоріжжя. Адже від цього залежить спокій батьків, що відправляють дітей до школи, швидкість доїзду до пункту призначення, медустанови, зокрема, благоустрій та добробут жителів.